Неймовірна трагедія у Дніпрі. У місцевому аквапарку загинув маленький хлопчик, який прийшов туди разом з мамою та своїм хрещеним. Вони мріяли, що це буде чудовий день з веселими розвагами, а закінчилося все так, що ворогові не поважаєш. 9-річного хлопчика знайшли на дні басейну для дорослих. Там були ще відвідувачі, був і рятувальник. Саме він помітив дитину, з якою щось було не так. Куди ж дивилася мати? Кажуть, він стрибнув у воду головою вниз, коли вона пішла до бару. До Дніпровського аквапарку Леонід із друзями та маленькою дочкою приїхав аж із Кривого Рогу. Відпочивати тут планували цілий день, але двері розважального закладу виявились зачиненими. Планували уже більше тижня назад, що з Кривого Рога приїхали. Ми тільки перший раз слышимо, а що, закрит? Чому аквапарк без попередження опинився на замку? Здивованим відвідувачам ніхто не пояснює. Лише згодом на касі розклеюють оголошення. Не працює сьогодні аквапарк, в санітарний день. А постійно по понедількам санітарний день? Дівчина, ходіть від мене, будь ласка. Позаплановий санітарний день насправді влаштували через моторошну трагедію. Надвечір на очах десятків приголомшених відвідувачів рятувальник дістає із дна басейну 9-річного хлопчика. Дитина вже синя і бездиханна. Реанімувати малого намагаються працівники закладу та дві бригади швидкої, але їхні зусилля марні. Приїхали протягом 7 хвилин. І одразу розпочали проведення серцево-легеневої реанімації. Було відсутнє дихання і було відсутнє, на жаль, серцебиття у дитини. Протягом 40 хвилин продовжувалася серцево-легенева реанімація, яка, на жаль, виявилася безуспішною. І через 40 хвилин роботи бригади була констатована біологічна смерть. Але куди дивилися батьки хлопчика? Біля цього півтораметрового басейна хлопчик відпочивав із 30-річною мамою та хрещеним. Жінка відійшла до бару, а чоловік – за надувним жилетом для дитини. Саме в цю мить, кажуть очевидці, малий розігнався та пірнув головою вниз. Для того, щоб нам підтвердити цю інформацію, треба переглянути відео з камер спостереження. Також ми чекаємо на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Мати була на території аквапарку. Так, дійсно, вона говорить, що вона відійшла від місця, де саме знаходилась дитина. Однак ще зарано говорити про якусь кваліфікацію по відношенню до порушень з боку матері. До матері загиблого хлопчика слідчі не мають претензій, як і до працівників самого аквапарку. Принаймні, поки не побачать відео. Але запис копам одразу чомусь не віддали, пообіцяли лише сьогодні. Чи могли б ви розказати, що вчора сталося? Адміністрація та працівники розважального закладу наче води в рот набрали. Що ж насправді сталося біля басейну і чому втопився хлопчик? У поліції його смерть розслідують як нещасний випадок. Утім, не виключають, що справу можуть перекваліфікувати. Для батьків це дуже страшна трагедія. Загиблий хлопчик був єдиною їхньою дитиною.